Путін заявив, що їм нічого не вартує знищити будь-яку будівлю у Києві. Те, що вони це можуть, обґрунтував буцімто знищенням 5 комплексів «Петріот» під Києвом. Певно, кремлівському диктатору перед тим, як він це озвучив, ніхто не сказав, що на озброєнні Україна нині має лише 2 таких комплекси. Ну, послушайте, от якщо ми під Києвом уничтожили 5 комплексів «Петріот», то що нам стоїть уничтожить любое здание и сооружение в центре Киева. Нет таких ограничений. Мы не делаем это по ряду соображений. И их много. Я потом вам скажу.